хочу взяти золото на чемпіонаті Європи. Поїхати на Європу все-таки. Стати чемпіонкою Європи. Я їхала без усякої підготовки, в нас весь цей час не було тренувань, тим паче був стрес через війну в Україні. Ми зібралися з вами, Мельницька хотіла на тут рисунки, взяли собою їжу, залишилися в залі, тренувалися, ночували. У мене була самостійна фінішна підготовка і зранку ставала на пробіжки, на кросіки. Участь нашої збірної навіть в такий момент, вона підтримує наших спортсменів, нашу організацію, нашу країну. Особливу підтримку ми відчули від представників Чехії, які найняли нам автобус, щоб ми могли з Чехії до Хорватії добратися і звідти також назад. І на всіх етапах допомагали нам. Україна! Ми все ж таки вибороли перше загальнокомандне місце згідно зайнятих призових місць. Коли наші спортсмени виходили виступати від представників Чехії і Великобританії, дуже відчувалася така велика підтримка. Багато команд підходили до нас, казали слова підтримки і пропонували допомогу у речах, які можуть нам знадобитись на змаганнях. Я хотів би подякувати керівнику делегації Гончарук Вікторії Васильівні, також Приходько Юлії, також Дмитру Олесі.